А як думаєте, що це за міні-скульптурка і кому вона присвячена? Я думаю, ви вже здогадалися, але міні-підсказочку все ж таки дам. Гаррі Гудіні – американський фокусник-ілюзіоніст, знаменитий ескейпіст, увіковічений у нашому населеному пункті. Справжнє ім'я фокусника – Еріх Вайс. Його батьки емігрували з Будапешту до США, коли йому було 4 роки. Публічно картярські фокуси почав показувати з 10-річного віку. А вже потім його коронними стали номери самозвільнення від наручників. Відомо, що одного разу його підвісили у мішку до карниза хмарочоса, але він успішно звільнився. Іншого разу пройшов на очах безліч глядачів через цегляну стіну. У 1903 році його скинули з мосту в Темзу, закутим у наручники й кайдани з 30-кілограмовою кулею, але за кілька хвилин він виплив, розмахуючи наручниками. І хоча його вважають американським ілюзіоністом і свою кар'єру побудував він саме у Штатах, коріння мав закарпатське. Його бабуся народилася і проживала в селі Йовря, яке нам нині відоме як Сторожниця. Тим не менше, Гаррі намагався не згадувати про свою маленьку батьківщину і завжди стверджував, що він американець. Він проживав в Нью-Йорку і, напевно, хотів, щоб всі думали, що він є корінним жителем Нью-Йорку. Але згодом цей факт було розкрито. І оскільки Ужгород і територія Ужгорода і Будапешт входили до складу однієї країни на той час, це взагалі реально, що і інші родичі могли бути навіть з Ужгорода. Пам'ятник встановили біля одного з найвідоміших в місті готелів. Ключовим є той факт, що звідси починалася дорога на Сторожницю, а тому символічну скульптуру розмістили саме тут. Але не лише тому. Чому саме було обрано це місце? Автор шукав саме якесь знакове місце і обрав саме це через надпис «Ужгород». І тому, коли турист або житель міста робить певну свою фотографію, то на фоні ви можете побачити надпис «Ужгород». Встановили міні-скульптуру 24 березня 2015 року на 141-ю річницю від дня народження великого фокусника. І що найцікавіше, на наступний день вона пропала безслідно. Ніхто не знав, куди вона поділася. А потім виявилося, що через кілька днів її презентували в Будапешті під час помпезного дуже відкриття Єврейського культурного центру, де, крім Гаррі Гудіні, були представлені в тій чи іншій мірі скульптури іншим видатним євреям, які народились в Будапешті. Це Гідеону Ріхтеру і Пуліцеру. Невдовзі міні-скульптурка з'явилася в Ужгороді так само несподівано, як і зникла. І опісля вже не губилася. Цікаво, що за допомогою цього міні-пам'ятничка можна вирішити складні життєві ситуації. Що означають ці маленькі колодочки, повішені на Гудіні? Оскільки він був майстром вивільнень і звільнень від різних кайданів, кажуть, що якщо у вас є якась проблема або ситуація, з якої ви не можете знайти виходу, вам потрібно взяти маленьку колодочку або велику, яку ви вже собі забажаєте, і знайти і тут своє місце. І Гаррі Гудіні якимось магічним способом знайде вирішення вашої проблеми. Великому ілюзіоністові вдалося вписати своє ім'я в історію. Після смерті в його честь були випущені у світ десятки фільмів, книг, а також організована премія з фондом в 1 мільйон рублів.